Марія М'язенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи з нами на зв'язку. Доброго ранку вам. Щиро вітаю вас зі Страсбурга. Слава Україні! Героям слава! Пані Марія, говоримо про резолюцію, на яку чекаємо, резолюцію щодо депортації українських дітей до Російської Федерації. Скажіть, наскільки ці 46 країн готові нас підтримати в цій резолюції? І, звісно, що яку силу буде мати цей документ, зважаючи на те, що ніби вже найважливіше відбулося, це ордер на арешт Путіна, саме з приводу викрадення українських дітей, виданий Міжнародним кримінальним судом. Тож, яку тут вагу додасть ще й резолюція? Мені одразу нагадує це наш з вами ефір, коли прямо в прямому ефірі ми з вами дізналися про рішення Міжнародного кримінального суду щодо топ-посадовця Путіна і так звану омбудсменку по правам дітей. Але найважливіше ще не сталося. На жаль, маючи в розпорядженні української влади 19 384 заявки станом на середину квітня, це ті батьки, які і родичі, які звернулися і зареєстрували кейси незаконного викрадення, переміщення українських дітей на територію Росії, а вже зараз і Білорусі. От наше завдання, щоб повернулися не тільки 361 дитинка, а абсолютно всі ці заявки. І ми оцінюємо, що їх може, звісно, бути більше. Наскільки результативними можуть бути термінові дебати, які завжди закінчуються голосуванням резолюції, однозначно очікуємо підтримку всіх 46 країн. І ви знаєте, це вже восьма резолюція по важливим питанням України, які до цього охоплювали створення спецтрибуналу за злочин агресії, питання Росії як держави-терориста, надання більшої кількості зброї в якості протиповітряної оборони тощо. Але ми вважаємо, що саме цей файл, про поправок до нього очікуємо дуже мало або їх зовсім не буде. І, звісно, є чіткі заклики до інструментарію. Це інструментарій Організації Об'єднаних Націй, це і посилання на статтю 8 чартеру по правам дитини, адже ми розуміємо, основним інструментом, який Росія використовує, це стерття ідентичності українських дітей. Примусові процеси говоріння ними російської мови, вивчення гімну або навіть тренування для подальшої служби в незаконних російських військах. Також, звісно, це і заклик до Міжнародного Червоного Хреста, який є ще не єдиним інструментом і механізмом на міжнародному рівні, де дійсно представники МКЧХ можуть відвідати ті табори, де переховуються і примусово утримуються українські діти, зробити опис. Українська влада вже передала спільний об'єднаний файл заявок, і ми впевнені, що цей мандат повинен бути виконаним. Звісно, вважаємо, що звернення першої леді підсилить дебати, надасть оновлену інформацію, і файл буде підтриманий абсолютною більшістю. Також хочу зазначити, що буде виступати президент Ісландії, і ми готуємося до історичного форуму в Рейк'явіку, який пройде вже в травні місяці, де, звісно, будуть представлені 46 держав на найвищому виконавчому рівні. Там будемо обговорювати спецтрибунал, компенсаційні механізми для кожного українця, звісно, депортацію українських дітей і багато інших важливих питань. Давайте згадаємо трошки про хронологію. Після широкомасштабного вторгнення в березні місяці більшістю практично, якщо не 100% кількісним складом, в ПАРЄ проголосували за виключення Росії зі складу, так? А вже в жовтні 2022 року активно педалювалося питання позбавлення права голосу в Радбезі ООН. Чи буде це питання, можливо, під час весняної сесії обговорюватися або принаймні порушуватися нашими делегатами, адже це хороший майданчик для того, щоб ще більше, так мовити, затягнути цей самий зашморг на шиї Путіна і його режиму.
Дякую вам за визнання нашого піонерства, так званого, в цих всіх питаннях. Дійсно, ПАРЄ була першою організацією, яка зазначила, що Росія займає, обіймає посаду в Радбезі ООН незаконно. І взагалі ми ставимо під питання правомірність перебування Росії в самій організації. Адже, ви праві, ці 46 країн, які представлені в ПАРЄ, є учасницями в ООН. Марія Мезенцева, голова. Пані Марія, ми продовжуємо, вас чуємо. Так, щоб надалі просувати ідею незаконного перебування Росії, особливо, знаєте, це максимальне цинізм і лицемірство, коли зараз Росія очолює Радбезу ООН, так само, як вона робила під час початку повномасштабного вторгнення в лютому місяці 22-го року. Маємо розуміння серед колег значущості цього питання і однозначно використаємо наші кулуарний час і обставини, і звернуся до українців, щоб ніхто не переплутав, що ми вже якби засідаємо європейському парламенті. Через ремонт в будівлі Ради Європи наші засідання дійсно будуть в європейському парламенті проходити сесія. Ми назвемо це так тренуваннями перед повноцінним вступом України до ЄС, але просто роблю цю ремарку для того, щоб українці не подумали, що ми вже голосуємо по питанню резолюції Європарламенту. Пані Марія, ще давайте хоча б трошки таких організаційних моментів. Ким представлена Україна на цьому заході в ПАРЄ? От знаємо, що очікуємо на виступ першої леді. Хто ще приїхав у складі делегації? Нас 18 колег з 24 колег, які представлені абсолютно всіма фракціями і групами українського парламенту. І всі будемо працювати як в комітетах. Нагадаю, у нас очільництво в двох комітетах і віцепрезидентство в ПАРЄ. І, звісно, будемо активно лобіювати наші подальші інтереси на червневу сесію. Я вважаю, що таке представлення 18 народними депутатами є абсолютно виправданим і адекватним, адже наша робота завжди має важливі результати, як зазначив президент Зеленський. Дуже часто невидима робота, але вона стає в основі наступних конкретних кроків. І віримо, звісно, що це публічні дебати, публічні обговорення щодо депортації цивільних осіб, не тільки українських дітей, починаючи з 2014 року, як зазначає Європейський суд з прав людини, агресія почалася саме тоді, наблизить нас до повернення кожного українця, українки і, звісно, дітей додому, до своїх рідних. Ну і на сам кінець, чи можна вважати майданчик ПАРЄ, або, як ви зазначили самі, кулуарний формат, або такий собі залаштунковий, для вирішення інших важливих питань в контексті євроспільноти, в контексті заяв деяких політиків? Ну, до прикладу, завжди береться до уваги там заяви Сіярто або Орбана в Угорщині, або ж навіть дипломатів, наприклад, китайських, які працюють в тому самому Парижі, або якихось, скажімо, правих політиків у Франції, як Ле Пен і такі інше. То чи можна говорити про те, що на цьому майданчику в ПАРЄ можуть бути вирішені ці питання і якимось чином, скажімо так, ну, будуть кроки певні здійснені до врегулювання, скажімо, ситуації з такими досить потужними заявами, які діють не на користь Україні? Однозначно це буде стосуватися і мирного плану пана Зеленського, який підтримали в ООН 141 голосом, а також нашим питанням, як ви правильно зазначили, пов'язаними з повноцінною євроінтеграцією України до ЄС. Я маю на увазі питання стосовно стану нацменшин в Україні. Ви знаєте, це 7-й пункт вимог ЄС. Оцінку всіх цих пунктів ми отримаємо від керівництва Європейської комісії вже на кінці травня, а цим тижнем будемо зустрічатися з представниками Венеційської комісії, яка дає окрему опінію по цьому файлу. І очікуємо представників Венеційки згодом в українській столиці. Тобто робота на технічному прямому рівні вже почалася.
Що ж, дякуємо вам, Марія. Вам бажаємо гарного ранку і гарного дня. Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, також головою постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи.